Агов! Добрий день! Ой, Леле, киш! Кить-кить-кить! Про особливі слова, які і вигукують, і вітають, і кличуть, і просять, і відтворюють звуки, ти дізнаєшся із цього відео. Як виразити почуття від побаченого? Порівняй два речення. Кури здатні розрізняти числа до п'яти. Ова! Речення Степана містить повідомлення про здібності птахів. Названо предмет і дію, описано ситуацію. Оклична інтонація передає здивування. Речення Лесі «Ова!» є вигуком. Воно не повідомляє про ситуацію конкретно, але означає подив. Вигук – це особлива частина мови, що виражає емоції, волевиявлення мовця, не називаючи їх. Наприклад, «О, кури здатні уявляти, що відбудеться в майбутньому!» Вигук – мовний упертюг, адже він не належить ні до самостійних, ні до службових частин мови. Не має лексичного значення, не змінюється, не є членом речення. Але вигук можна вживати в значенні самостійного слова, і тоді він стає членом речення. Наприклад, проспівали своє «що?» «Кукуріку – яскраві півні». «Кукуріку» – додаток. За значенням вигуки поділяють на групи. Щоб познайомитися з ними, збирайся в мандрівку. Перша зупинка – корпорація емоцій. Тут живуть вигуки, які дивуються, захоплюються, сумують, зневажають, страждають, бояться, докоряють, ненавидять, шкодують. О, ой, ох, ай, ах, ех, пхе, тьху, ова, тю, фу, матінко, леле. Які ж вони емоційні? Друга зупинка – Міністерство наказів і прохань. Це вигуки, які спонукають до дії. Ну, нумо, ц, агов, гей, киш, стоп, марш, цить, тру, киць-киць. Такі ділові, самі не відпочивають та іншим не дають. Наступна зупинка – Академія етикету. Знайомся із чемними вигуками. Добрий день, до побачення, вибачте, на здоров'я. Їй Богу, перепрошую, будь ласка. Як приємно, такі ввічливі. От що значить академічне виховання. Нарешті ми у звуконаслідувальній лабораторії. Тут працюють слова, які відтворюють звуки природи, шуми, сигнали, голоси тварин. Дзень, ку-ку, му, фу-фу, шалесь-шалесь, хрум-хрум. Неможливо працювати. Зверни увагу. Від деяких вигуків утворилися дієслова. Ахати, ойкати, муркотіти. Та іменники. Охання, гавкання. А буває, що самостійні слова втрачають своє значення та починають виражати почуття. Лишенько, диви. Вигуки вживаємо в розмовному, художньому стилях. Зрідка у публіцистичному. Зверни увагу. Одні й ті самі вигуки, залежно від інтонації, можуть виражати різні почуття. Так, вигук «о» – і швець, і жнець, і на дуду грець, він ладен усе робити. Уміє дивуватися – «о, як цікаво!» Захоплюватися – «о, яка краса!» А ось він не довіряє – «о, невже кури вміють навчатися?» Сумує – «О, жаль, що ми їдемо!» Радіє. «О, нарешті ми на морі!» І навпаки, різні вигуки можуть передавати однакові емоції. Наприклад, «Ой», «Ах», «Ай» збігаються у вираженні захоплення. «Ой, як тут гарно!» «Ах, як тут гарно!» «Ай, як тут гарно!» –
Прочитай речення так, щоб передати різні емоції. Здивування, страх, захоплення, погрозу. У, які птахи! О, які птахи! О, які птахи! У, які птахи! Повправляйся ще. Ах, це ти! Ах, це ти! Ах, це ти! Ах, це ти! Правда весело? Вигуки такі винахідники. Прочитай текст. Знайди вигуки, визнач їхню групу за значенням. Оцей пернатий співак – герой не однієї народної пісні. Нумо дізнаватися цікаві факти про нього. Ого! Соловей здатен відтворювати до 1000 різних звуків. Ану погляньте, він будує своє гніздо не на дереві, а на землі. Ова, птах зимує в Гвінеї, пролітаючи більше 2000 кілометрів в один бік. Перевір. Емоційні вигуки. Ой, ай-яй-яй, ох-ох-ох, о-ого-ова. Звуконаслідувальні. Фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох. Вигуки волевиявлення. Нумо, ану. О, ти швидко вчишся. Запам'ятай, вигук – це особлива частина мови, яка не має лексичного значення, не змінюється, не є членом речення. Вигук можна вживати в значенні самостійного слова, і тоді він стає членом речення. За значенням вигуки поділяють на такі групи. Емоційні – передають різні почуття. Волевиявлення – виражають наказ, спонукають до дії. Вигуки мовного етикету – звуконаслідувальні – відтворюють звуки природи, шуми, сигнали, голоси тварин. Одні і ті самі вигуки, залежно від інтонації, можуть виражати різні почуття. І навпаки, різні вигуки можуть передавати однакові емоції. Ова, ти ще не стежиш за нашим каналом? Нумо ставити уподобайку! Учімо українську разом!